кики да узли, да узли. Семеро, семеро детей будет. Восьмеро будет. А расскажите, что еще разок калету хросная вязала на молодую материал? Хросная вязала, як уже забирали, як уже дарили невесту, да уже до жениха везти. То-то гина. Так это получается у понеделок, там у молодой? Ну, это уже як что-то у понедельник. Это делили караваи и дарили? Да, уже. А у молодого уже не делили караваи? Не, не. Так не, у молодого не... ж делили караваи, як уже завезли невесту, то уже там и караваи делили. А невесту дарили ее родня у яищи. Без караваю? Да, без караваю. И там уже хрестные вязали некий материал, да? Да, да. А як вот, крест на кресте, с плеча на плечо? Ні, вона крест, просто так вона, через одне плечо. А так це матеріал покупний чи? Купний, ну, купний. А вже у жениха в'язали узли, скільки узлів вийде на цьому матеріалі, стільки дітей, щоб було. Якщо вже нема більше чим зав'язати, значить вже мало. І куди його закидали, цей матеріал? Ну, у нас такі були... Звали, палка лежала, висіла там коло стінки, да от вішали, яке бельо, чи що на її, да на тую. У мене є така вдома. У мене стінка падає, сама зробила. No. То я таку било називалося, било, набило, набило вішали. Я й зараз там вішаю, сушу бельо коло грудей. От таке, ну то вже може все. Я ще трошечку розкажіть, уже вас не буду мучити. Так от це сняли цей матеріал, що хросне нав'язали, і новий матеріал її нав'язували. Мати нав'язує, рудна мати нав'язує її, невесту. Не хросне. І хросне я нав'язую від себе. А, і воно якби поверх одного, да, цей матеріал. Так, не поверх цього. Ага, а у молодого вже що її там прив'язують? А молодого нав'язувала... Невести мати, як він приходив уже по перезві, як уже по цій перезві, як уже що я співала, що не... А, так і молодому так само матеріал нав'язували? Молодого вже як приходить по перезві, то вже мати, тьоща нав'язувала теж матеріал. А молодою, як вона вже у молодого не в'язали, вже знявши те, що її мати нав'язала? Ні, ні, ні.